Вітаю, шановних телеглядачів! В ефірі програма «Слобожанщина слова». Сьогодні у нас в студії поет, есеїст, перекладач В'ячеслав Романовський. В'ячеславе Євгеновичу, хочу одразу почати з ваших віршів. «Сумую без тебе, сумую, самотньо літую, зимую, крокую в безликій юрбі, все жду, а від тебе ні слова». І дні, як торічня солома, відлюдно горять на горбі. За тебе таємно молюся, страждаю, хвилююсь, боюся, хоча б натякнуть про любов. А ти в незігрітому світі несеш свої помисли світлі, щоб гарно було нам обом. Це з книжки «Заоскільська сторона». Я знаю, що не тільки ця книжка оспівує Заоскілля, ваше життя в цьому Заоскіллі, ваше дитинство в цьому Заоскіллі, але є і інші. Ви можете про своє заоскільське життя щось почитати? Ну, а вже ж. Я взагалі-то народився на Донеччині, от, в селищі Войковському, це Мросівський район. Але все свідоме життя, дитинство у мене пройшло на маминій батьківщині у селі Піскарадьківське, це зараз Борівський район нашої області Харківської. Ось там, на березі Оскола чи Осколу, його і наголос і Оскола, і Оскола, і так, а це тепер величезного Красноскільського водосховища. Так, Червоноскільського водосховища. Це справді, це унікальна, там унікальна природа. З одного боку степ розлогий, прекрасний степ. З іншого боку річка, відроги такі гірські і ліс. Тобто надзвичайно прекрасне. І пісок. Пісок там був, тому і назвали Піски Радьківські. Тобто від слова спочатку була Радьківка, на тому березі Осколу, а потім вже людей деяких переселяли сюди, на піски, на інші землі. Ось так і народилося це село. От. Так що це мамин край, я його страшенно люблю. Там я закінчив середню школу. От звідти от топталися всі мої стежки в літературу там і написав свої перші вірші. І надрукував їх тоді ще в Ізюмській газеті, от міськрайонній газеті. Ну, мабуть, щось із цих перших віршів увійшло і от в цю першу книжечку вашу, да? Ну, в першу книжечку «Одна така земля», вона вийшла пізно, вона вийшла в 1984 році. А взагалі-то ні, нічого, на жаль, нічого не вийшло, бо надрукувався я рівно, от уже буде 51 рік тому. Це, от, я говорю, в цій Ізюмській газеті, от на першій полосі були опубліковані два вірші на День піонерської організації. Отак, 19 травня, от було опубліковано два вірші, от звідти все почалося. От перші вірші. І тоді от до мене приліпилася така, от це поет, наш поет, отак я для них поетом і залишився. Ну, а потім були журналістські стежки по всій області, мабуть, так? Цілком справедливо. По всьому нашому краю. І тому народилось дуже багато про наші краєвиди, слобожанські, багато віршів, так? Це правильно, бо справді, от і журналістика, вона якось, от, творчість, вона поруч йшла. Бо коли я приїздив до Ізюма на ізюмське засідання Ізюмського літоб'єднання «Крем'янець», от мені тоді був такий керівник наш Василь Хухрянський, він сказав: «Слава, а ти міг би написати нам і якісь там заміточки от про те, як живе село, що там село величезне, справді там було про що написати, тоді там була і сільгосптехніка, і колгоспбуд, тобто і школа, от про школи я спочатку писав про вчителів, про учнів, ну і так далі, і так далі, і писав про все це, і звісно, от це було цікаво, так що і перші свої замітки журналістські, от я теж почав саме у Піскахрадьківській. Справді, після закінчення школи мене взяли на роботу у Шевченківську районну газету. Рекомендували туди, якраз вона відкрилася, газета «Вперед».
І от я разом із поетом Іваном Мірошниченком, зімчанином, от він мене посадив на мотоцикл, і ми приїхали в Шевченкове, і ось там почалися мої, от моя журналістська праця. От був літпрацівником, як ми назвали, літраб, російський літературний роботник. Ну, так ми говорили, ну, не літпраця, а от літраб. От так. Так це почалося, а потім, звісно, була армія, потім був університет, потім була робота, був вчителювання, 3 роки я вчителював, а після вчителювання, вчителював я у нас на Харківщині, тут, біля Харкова. От, а потім після цього мене запросили, вірніше, я прийшов у газету, молодіжну нашу газету «Ленінська зміна». Взагалі газета унікальна, цікава була. Там колись починав працювати і Олесь Гончар. Там багато, Роберт Третьяков, там багато цікавих письменників от, починали працювати. Ну і потім її побратим Анатолій Перерва, от, якого ви теж знаєте. Тобто багато-багато друзів. От там була праця, потім була праця в газеті «Вечірній Харків». Потім був редактором залізничної газети «Южна магістраль» і потім працював в газеті «Слобідський край». От, ось така, от, якщо в кількох словах, така творча біографія. Ну і, звісно, видавав книги. Ось ця книга, як я сказав, вийшла у 1984 році. Був такий прекрасний поет і прозаїк, і перекладач. Юрій Герасименко, Юрій Георгійович Герасименко. От він мені написав передмову. Він якось опікувався мною. От, а потім дружба з Робертом Третьяковим, з Костем Гордієнком, тобто з багатьма письменниками. Ну, от ви бачите, скільки постатей ви згадали. Це не тільки в слобожанській поезії, літературі постаті, це в українській прозі і поезії постаті. Скажіть, будь ласка, а не було у вас такого намагання написати спогади про цих людей? Їх вже давно немає. Звісно, звісно, бажання таке було. Справа в тому, що коли я працював в газетах, от, то в якому б я відділі не працював, і ким би не працював, от я прагнув ще й писати про людей творчих. От обов'язково. І про письменників, і про акторів, і про художників. Тобто про людей творчої натури, які от, тягнули їх до творчості. І звісно, от, ну, от в 65-му, 4-му, 5-му році, коли я друкувався от, в «Ізюмі», от там вперше надрукував свої, теж надрукував свої вірші Леонід Талалай. От зараз ми знаємо його як геніального поета. На жаль, от він рано пішов з життя, от не стало його. Він став лауреатом Шевченківської премії. Це взагалі видатна особистість наша. От, так що от, все це, і як про них не написати, як про них не згадати. І звісно, я от писав такі есеї, нариси, замальовки про них, інколи інтерв'ю. От з багатьма людьми. А зібрати в книжку? А потім, от бачите, от ви правильно підмітили. От теж виникло таке бажання. А що як краще із того, що я написав, взяти і зібрати в книжку? І от так народилася оця книжечка, яка, от бачите, посяяла натхненням слабожання. От бачите, ми тут йдемо з Робертом Третьяковим, з моїм побратимам старшим, тут біля театру Шевченка, от направляємося тут по Сумській, до, ну, словом, йдемо до по Сумській, до Затишка. От йдемо разом, говоримо, згадуємо, і стільки було цікавості, багато було про що поговорити. Він дуже багатьох знав, про нього писав Тичина, його знав Рильський, він стільки розповідав цікавого, от якось Гордієнко. Теж розповідав і про Хвильового, і про Сосюру, і це все, ну, не могло, звісно. Тому от вийшла така книга, от і я тут написав і про Костя Гордієнка, і про Володимира Добровольського, і про Роберта Третьякова, і про багатьох, і тих, кого вже немає, от, і ті, хто, слава Богу, ще живуть. В'ячеславе Івановичу, а щось почитати? З задоволенням. Ну, якщо ми згадали сьогодні от, «Заоскілля», оцей «Мамин край»,
От я хотів би прочитати от із давньої книжечки, яка називається «А я повім тобі». От тут є кілька речей, які б я хотів прочитати. «Отчий поріг братові Валентину. Станція, річка, бір сосонок мідних, блисла шосейка, садиби, сади, піски радьківські, село моє рідне, наче на прощу я їжу сюди. Певно, що блудним, а все-таки сином, тут моя мама, домівка, рідня, далеч прозориться передосіння, диха напругою буднього дня, пахне євшаном буркун край дороги, біхає хвацько на луках лоша, ждуть нас завжди незабутні дороги, зцілена тут молодіє душа. Ось і старенька під шифером хата, топчеться м'яко густючий моріг. Місць причудесних на світі багато, та найсвятіший лиш очі поріг. І ще із цього циклу густим настоєм лобода змала дорожній пил і втому, то заоскільська слобода мене заждалася додому. Мене там знають земляки, мені там затишно і любо, вологий повів од ріки, вечірня музика від клубу. Там біля школи парк старий, де ми любили зустрічатись. Літа любов не повторить, час інший став давно начати. Але ведуть стежки сюди, де на солодший хліб водиться, якої пити не напиться, коріння тут моє, сліди і щастя, жить і народиться. І ще один теж такого всього ж циклу про село, про маму, про батьків. У садочку стріне хата біла, пил спаде на томлених доріг, звякне в дверях клямка сторопіла, і моя душа помолоділа, переступить батьківський поріг. А матуся вклякне коло печі і сльозу не втрима на щоці світові. Отступлять колотнечі, щось у грудях млосно залепече, затремтять миттєвості оці. Жаль, давно батьків моїх немає, спогади залишились ясні. Мама із духмяним кроваєм, тато радо руки рознімає, я немов купаюсь у весні. Ось такі вірші от про мій край. Ну, були вірші не тільки про цей край. От я згадую, що є такий вірш у вас «Люботин», а на цей вірш у нашого заслуженого артиста України Олексія Еткала є власна пісня, яку він і співає. Здерлася на ти, соняшник загледівся на сонце, у садках тримає люботи, тихе місто у моїй сторонці, оминає гомінке шосе, стороною хай царює тиша, не все пущі поїзди лише. Залізничну станцію колишу, де в осяйні золоті ставки, наче зачаровані люстерка, манять очі запах осоки, в ароматах вітру іздалека, манять очі запах осоки, в ароматах вітру іздалека. Гарно тут із літом у гостях, синє небо і жита дорідні підняли врочисто гордий стяг, і довкола люди добрі рідні. Арбузиня здерлася на ти, соняшник загледівся на сонце, у садках квітує люботи. Миле місто у моїй сторонці, де в осяйні золоті
очі зачаровані люстерка, манять очі запах осоки, в ароматах вітру іздалека, манять очі запах осоки, в ароматах вітру іздалека. Наче зачаровані люстерка, манять очі запах осоки, в ароматах вітру іздалека, манять очі запах осоки, в ароматах вітру іздалека. Дивосяйні золоті ставки, наче зачаровані люстерка, манять очі запах осоки, в ароматах вітру іздалека, манять очі і запах осоки, в ароматах вітру іздалека. Отака пісня Олексія Еткала прозвучала в нашій передачі. Я знаю, що не тільки Олексій писав на ваші вірші пісні, це і Анатолій Коньков, і ось диск цілий Бориса Михайловського на ваші вірші пісні. Скажіть, будь ласка, от це все про село, а про Харків вам писалось? Ну, звісно. Писалось про багато міст, а про Харків особливо. У мене багато віршів про Харків. От я хотів би, якщо ви дозволите, прочитати один вірш, із, заключний вірш із циклу «Бурсацький узвіз у Харкові». Трамваї, тролейбуси в парку дрімають давно, ні шереху в місті принишкли камінні квартали, ніч тишу проляла, неначе густюще вино, а зблизьки ліхтарні туманами залоскотала. У часу такий відбувається дійство нічне, і вмить високосно відкриє свої таємниці, повідає світу про щось незбагненне, значне. Бурсацький узвіз, як Андріївський, той, що в столиці, з фасаду будинку на Римарській зійде кентавр. Процока бруківкою влопані груди остудить, з узвозу війне конюшини. Ну чим не нектар, а пастись не буде. Та ж він закохався, його змордувала любов, а все та студенточка ще не ціловані губи. Хіба ж вона взнає, на нього чи гляне либонь, кентавр. Що він зможе, хіба що навіки погубить. І вже не будинки довкола, якісь рундуки, примари і тіні, а ніч оголошує вічі, і десь поміж інших, і мої позлітались думки, купаються в росах, з кентавром говорять про вічне. Узвозом з'їжджає неквапно чумацька гарба. Козацтво на конях і чорні авто, наче крісла, а з натовпу слава, і гнівне, і грізне ганьба злітає, ширяє надвічі, як шабелька блисла. А хтось говорив, що на світі чудес не бува. Не вірте такому, він просто уяви боїться, чаклунським озоном охоче узвіз напува. І солодко сниться, як вміє він солодко сниться. В'ячеслав Євгенович, от помічати такі чудеса в житті довго-довго вам ще. І щоб ці чудеса перетворювались у рядки віршовані, нових вам творчих злетів, нових книжок. Дякую за участь в нашій передачі. Я щиро дякую. Спасибі. Це була програма «Слобожанщина. Слово». Тут, в студії «Колес ТВ», ми зустрічалися з харківським поетом, есеїстом, перекладачем, членом Національної спілки письменників України В'ячеславом Романовським.